Такс. Ну що ж, друзі. Продовжуємо проходити Call of Duty Modern Warfare. Точніше, Call of Duty 4 Modern Warfare. Здоров. Здоров, здоров. Так то ти, Дімон? А то я минулого разу питаюся, хто то такий Таран. Кажу, у мене є друг з позивним Таран. Я щось не поняв, ти, не ти. Ну, я. Ты шифруешься, меняешь цель. Дорога должна пройти гладко. Хищник 1-6, мы на позиции. В-6, говорит Хищник 1-6. Работают генераторы помех. Даю разрешение открыть огонь. Что там, как справа, Димон? Конец связи. Якубнова. Соуп, занимай позицию на баке и приготовься по моему сигналу нейтрализовать охранников в башне. Остальные за мной. Да, відфільтровував коментарі. Нейтралізувати їх. Немедленно. Пошли, пошли, пошли! Гоу, гоу! Щось блокує тобі коменти. Не пропускає мою думку про обнову. Я поняв, я догадуюся. Напевно, все погано. Включаємо пістолети, погнали мені. Що тут всіх калаші є? Нема нічого нормального, якоїсь зброї. Так, пора приступати. Одівайте вражескую форму. Пора гасити світ. Комаров, мені потрібні твої люди на случай, якщо водителі начнуть. Просто відволікайте їх, поки ми не розіщемо сина. Я не знаю, якось побігав дуже незвично. Дуже багато всяких приколів, блядь. Коротше, дуже пересичено. Івент маленький, не пойми, де люди. Так, івент малий, блядь, на верхніх поверхах зброї нема. Там десь один ящик, якщо появляється, то... І то добре. Та ти що? Родитися русським — це саме гірше, що може статися з людиною. Б-6, на связи Грікс. Хищник 1-6. К вам направляется вражеская колонна. Вижу 6 машин. Конец связи. Вас понял. Не открывать огонь до моего сигнала. Там, то як повезе. Мені одну катку повезло, інші не повезло, блін. І, короче, такое собі. Дурак. Сер, вижу цель в третій машині. А в тебе що там? Прямо сейчас прохожу мимо неё. Та сьогодні мені зварив баняк борщу великий. Купав він прибирання. Срання, блядь, і тому подібне. Шарлотку он спік. Чотири катки більше 10 хвилин не жив. Більше 10 хвилин, це, звісно, так. Ви вбили сина... Ах ти, йопта, його не треба було вбивати? Та мені, я граю соло, то мені взагалі, як піде. Впав на івент, здох, впав на другий міні-івент, здох, і все. Конец связи. Вас понял. Не открывать огонь до моего сигнала. Кажу, за дуже пересичені вони зробили, тобто там... ну ж... Ще перший івент, той основний, він такий більш-менш, а оті міні-івенти, вони якісь дуже великі, як на мене. Але я сьогодні перший раз грав, ще не поняв все. Та я те саме. Але я хотів трохи на компі по цей, щоб попроходити. Прямо зараз прохожу мимо неї. На Ютуб залити. Всім ждати сигналу. Об'єкт знаходиться в джипі перед БМП. Він нужен нам живим. Смотрите, куди стріляєте. Ждіте! Ждіте! Поджарим їх! Так, цікаво, коли там новий сезон положив? А, то мій, блядь! Ой-ой, хтось по мені гасить. Завтра новий сезон. А, треба буде заходити завтра, блін, бонуси
Треба буде зайти бонуси позбирати. О, як мені аж хірово стало. Дивись, дивись, бі, гапарь вийшов тут з УАЗіка. Носатий, куди побіг? А ну стій, блін. Побіг носатий. Та я, блін, біжу! Капітан Прайс. Ти чо? Так, він направляється на северо-запад від свалки. Взять його, живо, живо! Взяти його яким? Живим? Движеться на север. Направляється к окраїні города. Внимание, це квадрат кишит враги. Дивись, він ухиляється, собака дика. Ви убили. Та йди ти нафіг, блін. Направляється к окраїні города. Внимание, этот квадрат. Три рази проходив в руці. А я ні разу, якщо чесно. Диви, пітушня. Друзів покликав. Та на тобі хаєшку, я тобою буду бавитися, на тобі. Мансуєм, мансуєм. Дуже цікаво, але є такі місії, від яких бомбить і з першого разу не пройдеш. Бля, та в мене вже зараз почнеться бомбьошка. Направляється к окраїні города. Внимание, цей квадрат кишит вражскими силами. Конец связи. Блін, у мене калаш, я думаю... Я не взяв, короче... Не взяв, блін, снайперську гвинтівку курчу. Згадуємо Counter-Strike, АІМ, блін. Тренувалка на карті АІМ-Боц. Здавайся, носатий, бо тобі нах... і так кирдик, блін. А я от сиджу, думаю, жарити дируни чи завтра, і хочу, і не хочу. Ой, бля, ліпше завтра, на вечір то, звісно, блін, геморой з дирунами. Це знову уходить. Там є переулок, а тут ви можете відрізати йому путь. Противники з другої сторони железного забору. Ти чо, ото реакція, блін, ото. Пам'ятають руки. Пам'ятають руки з КС. Бля, чувак, ти би мені хоч сраку прикривав. То по мені гасять, блін. Флешка, пішла. Бам! Працює спецназ. Два терориста за углом у зеленої машини. Да, все чисто. Так що, моя порада краще за дня, зранку стати і зробити. Ні, та це гайка тут. Понял, первый свободен, ждите сигнала. Так, все цели нейтрализованы. Можете идти. Группа Б, цель видите? Прием. Гоу, гоу, гоу. Объект вошел в пятиэтажное здание. Аффирматив. Куда ты втекаешь, блин? Да у вас пиздец эти потери. Стоять. Ох ты, шо ты вы мне... Мені загасив прикладом вниз прям. Аж кров пішла. Хто то, блін? Звідки то по мені так? А, то верт... Ні, то не вертушка. Собака, диви.
тихо, тихо, хто? Та звідти? Блін, тут напевно той лежачий по мені стріляв, курче, а той штрих мене не прикриває. Об'єкт слева, етажом вище, лестниця розположена в северному углу. Сьогодні на роботі НБУ сказали не виходити всім, бо мають ходити унікуми у формі обходи робити. Ааа, ти диви, блін. То добре, що вас хоч так попереджають, блін. Вони у мене на прицілі. Бля, як через... Ну, то добре, що вихідний є, хоч віддихнеш собі. Так, всі цілі нейтралізовані. Можете йти. Переміщення на крыше. Ждіть сигнала. Ото мій? Да, цель підтверджена. Об'єкт на крыше. Он в вашем распоряжении. А то мій, бля, я ж і свого загасив. Бросай оружие! Бросай, сказав! Я проїжджав чисто, щоб подивитися, стояло три буса. Ніхера собі. Піздець. То ж скільки, блядь, людей на. Кидай зброю, вусатий, блядь. Бистро. Давай. Бля, може я, його, може я мав щось зробити, блін? Ну зараз ті от скажуть, якщо щось. Три буса, це піздець. Ну що я можу сказати? База говорить Б6. Син Захаєва мертв. Ми возвращаемся. Лайно собаче. Побери. Його син був нашою єдиною зацепкою, сер. Забудь. Да не ней, газ. Он этого так не оставит. Идем. Наши так называемые лидеры продали нас. Трибуси риболовів, блять, а кажуть, людей нема. Там велика територія, і на одній території багато компаній, штук 15, напевно, їх от і напевно рішили так. Я поняв. Моя кров. Та що тут сказати? Якщо то все ще затягнеться на, не знаю, років 5, то це американські і британські війська. Економіки в нас немає. Мало того, що той гетьманцев ще душить, блядь, всіх підприємців, то я взагалі не знаю, що з того буде. Коротше, ситуація як в цих, як в шахах. Цухцванг називається. Що би ти не робив, все йде, блядь, по одному місцю. Піздець, короче. Та-да. О, нарешті в мене нормальна зброя. Ой, пістолет класний. Де Грікс? Не знаю, сер. Блін, які в тебе вуса, Прайс. Активував свій прийомопередатчик. Он в полукілометрі від вашої позиції, на юго-западі. Прийом. Та рухаємося, чого ми стоїмо, втикаємо? Розшукати штаб-сержанта Грікса. Вражеська техніка з фронту. Терорист нейтралізован. Диви, як ви чітко. Я тут пост... А можна в бобік сісти? Не можна. Та це ж УАЗ! Біжу противника. Ще й зарплату затримують вже як на 15 днів. Ну то щось вони не... лимарять, я не знаю. Все чисто. Афірматив. 15 днів це багато, блін. Грікса должно быть держать. Ну то приватна якась контора, да, Димон? В этом подвале есть проход. Пойдем через него. Всем тихо! Вперед! Це, конечно, печально, Даша, враховуючи твою ситуацію, да? Блять, це пиздец. Затримки то дуже херово. Бля, ти капітан Прайс, м'ясник. Просто, блін, аж страшно. Ні, я не махав з тобою йти, страшно з тобою йти. Все чисто, все чисто. Він страшна людина. Ми даже чисто, піднімаємося на второй. Джону віддати за квартиру за 2 місяці, віддати дурдом.
Ха-ха-ха, от это лошня. Хотим. Блядь, диви, а мої вообще... Мої вообще не прикривають мене. Ложили на мене хер. Крикса здесь нет. Вас понял, все вниз. Вас понял. А чо аж за два місяці? А що, що то з тебе так вимагають по два місяці, блін? Дурдом якийсь. Та за призаселення за перший і останній. І все, а далі по місяцю? Що за приколи якісь? Чо ти? Продвигаємося к следующему зданию. Всем тихо! Суп, розвідай обстановку. В смысле? Шо, рыжого нашли тут? Розвідав. Бо трішки з грошима була проблема і за похорону. А, я понял. Собаки. Собаки десь є. Курва! Та я ж, блін, нажимаю В, чого воно не б'є собаку? Я понял. Ну то ж мені шкода, ну я не знаю. Це печально, блядь. Су, розвідай обстановку. Як ти хочеш, щоб я її розвідав, ту обстановку твою? Ти дивись! Ой, бля, ну це... Ну то за що? Продвигаемся к следующему зданию. Всем тихо. Суки. Суп, разведай обстановку. А, то треба було тих... Солнце встает. Время на исходе. Тих чуваків по цьому... По тихому забрати. Це, напевно, на другому поверсі десь. Блядь! Чому воно зразу дергає чеку, коли не треба? Чому не можна, як в Counter-Strike, затримав і коли захотів, тоді кину? Я понял, у них... Все чисто. Соуп, освободи Грикса! Живее! Вставай, блин. Ох, какие пулик тут. Наконец-то, черт возьми. Я уж думал, вы меня тут бросили. Да не ней, блин, ничего тебе не сталося. Ты зажал всю взрывчатку. Ней тут. Да, готов идти. Хорошо. Первая группа, мы нашли Грикса. Выходим из второго здания. Нужно нейтрализовать ту башню, чтобы передовые группы смогли пройти через ограждение под током. Ни хрена не понял, але ладно. Вперед! Си-6, доложите обстановку, прием. Вторая группа на позиции у периметра. Ждем, пока вы отключите электричество. Прием. Вас понял. Соуп, устанавливай взрывчатку. Пошел. Сейчас установлено. Всем отойти. Соуп, выполняй. Си-6, башня нейтрализована. Электричество отключено. У вас 20 секунд. Вас понял, идем в периметр. Всем ждать сигнала. Резервное питание через 10 секунд. Ждать сигнала. Блин, и комиссия, аж навіть нема що говорити тут. Хорошо. Дальше ще буде дуже цікаво. Б6, будем ждать вас в пункте сбора. Я понял, я перший раз проходжу. Вас понял, вторая группа. Выдвигаемся, конец связи. Открывай ворота. Блін, я думав тут відкривати.
Тихо, тихо, та стій на ногах. Мені іменно ця частина дуже сподобалась із всіх. Я, чесно, навіть не пам'ятаю. Я колись ще був малим, то, по-моєму, грав п'ятий. Вражеський вертольот. І все, а остальні не грав, бо в мене просто не було ні ПК, ні нічого. То можна би було щось нове пограти, от як зараз грають, але треба мати комп'ютер сильний, а тут... Опа-па, диви, скільки тут всякої класної зброї. Блін, що би то собі взяти? Давай я візьму собі оцю штучку. Контакт к западу! Прикройте! Блін, оце в мене АІМ. Бля, от, ще б я так в КС грав, це капець. Блін, просто штурмовик від... Тихо. Вражеські гранатометчики на кришах! Чи ти вирубай, ха-ха-ха. Да, чи ти. А ти хто такий, блін? Блять, хаєшку мені зарядили. Ти куди там втікаєш, блін? Свої, ні? Та я тут... Ого, ого, хтось там походу з РПГ, блін, валить. Блін, мені аж зле стало. Нужен огонь поддержки! У нас потери! Так, секундочку. Так, я тут. З востока. Ух ти, ёпти! Скільки їх тут-а? На! У мене така штука ще є, виявляється. На! На, блин! Ой, хаєшка якась. Добре, що не мені. Противник северо-востока. Чисто така купа, а їм тренувати. Угу. Тихо, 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 блядь, звідки? Блін, як вони на ту вишку залізли, коли тут немає як на неї залізти? Я щось не в'їжджаю. Ладно. Що ви тут стоїте, втикаєте? А, прикрийте, а як мені сраку рвуть, то ти не прикриваєш. Все чисто. Вони без тебе далі не підуть. Та вони тупі, блін. Коли мене тут чпокають, вони стоять і дивляться. Ух, які танки тут. Вражеські гранатометчики на кришах! Блядь, ще й граната якась. Пішла на... Та я ж нажимаю В, чому воно не працює? Пише нажимайте В, я нажимаю, воно не працює. Вражеські гранатометчики на кришах! А це що таке було? А, ясно. Нажимай багато разів. Та я скоро кнопку поламаю, блін, так нажимаю. Вражеські гранатометчики на кришах! У нас потери! Противник запада!
Минус враг! Це хто? Це мій загнувся, блядь! Собаки. Та є... Та що за... Короче... А сюди не можна вилізти? От за... зараза, де. Вражеські гранатометчики на кришах! Противник запада! Ох, як глядочок просто. Перезарядка! Додому з псіни, блін. Хаєшка. Це нейтралізовано. Піхота врага на юг. Хаєшка. На, блін, херово кинув. Голосніше, що крикну, ніхто не чує, що ти міняєш магазин. Ну це хто? Ха, це, по-моєму, його хаєшка була невдала. Бля. Ну я тут це просто... Це все правильно, потрібно кричати голосно «Міняю магазин», щоб чула команда. Та я знаю, просто це смішно виглядало в грі. Я на нулі теж так робив. Хаєшка, блядь. Сили врага к северу! І вам хаєшка, блядь. Просто реакція як боженька. Блін, у мене вже й патронів нема. А, є. Фу. Куди далі, мужики? А, 116 метрів, ну туди. Я думаю, куди тут далі. О, тривога. Там ще коли граната, теж треба кричати, правильно, Дімон? Б6, снайперська група 2, виходимо із-за лісу на юге. І стріляйте, да? Американські снайпери! Ради вас видеть, парні, ми прикроємо вас, як тільки пересечете берег. Это ще що таке, чорт возьми! У нас тут проблема! Т1Х, випущена ракета! Повторяю, випущена! Наши спутники их отслеживают. Заводите людей в здание и захватите центр управления пуском. Мы пытаемся выяснить у русских коды отмены. Конец связи. Вас понял! Тополь М полетів. Ну, звісно, блядь. А що ще може полетіти? Та ти що, зразу підрахунок, скільки жертв, скільки всього чого.
Б-6, мы все еще пытаемся получить у русских коды запуска. Вот-вот они будут у нас. Продолжайте операцию. Конец связи. Б-6, вторая снайперская группа на позиции. Мы прикроем вас. Прием! Боже, що тут робиться? Я взагалі не знаю, що мені робити. Бля, що робити? Та хто, бля? Ох ти, йопта, там десь кулемет сидів. Курче. Йопти! Ні, ну це просто тут режим Рембо не піде. Так, я тут. Тихо, падла, бля, ну та що за таке, бля? Та що то за така, блін, геморройна місія? От та падла. Вона не одна така буде. Та що ти за чити, блін, через дим бачить? Ой, блін, не то кинув. Граната, блядь, граната. Я виживу, ні? По-моєму, ні. Вижив. А от ти й виглянув, пес. Ще один десь був. На тобі, блін. Тут прям ворушилось. Без, блін, ноускопа. Ясно, короче. На связи вторая снайперская группа. С севера к вам приближается вражеская пехота. Та я ж не стреляв своїх, той дебил вибіг мені під прицілом. Я сам зняв цього кулеметчика. Блять, а тут неможливо зайти ніяк. Диви, як він хитро ще й сраку їде, мразь. Ну, якась же ж мразь. Готов. Вистріл в голову. Бля, я сам себе підірвав. Оце я лушпак.
Що ти зробив? Сам себе підірвав, по-моєму. Прямо камікадзе. Тут такий дві, що я не зрозумів, що робити. Один готов. Ми постараємося прикрити вас відсюди, Б6. Блять, мені якраз... Що, я буду тут дуже довго... Дуже довго то проходити. На связи вторая снайперская группа. С севера к вам приближается вражеская пехота и легкая бронетехника. Я дуже довго тут проходив. Та я бачу, я тут. Блядь, тут от цього мудака треба зняти. Все, зняв. Диво, яких як гамна тут. Де те говно? Бля... Та мої взагалі нічого не прикривають. Як я маю то проходити? Ну вони взагалі нічого не прикривають. На связі вторая снайперская группа. С севера к вам приближается вражеская пехота и легкая... Диви, гасять мене просто. Я тобі кажу, ця гра більше залежить від тебе, а не від них. Привіт. Привіт, Маріана, привіт. Та не кричи так, блядь! Кинув, блядь, чого не рухаєшся? Павел, блядь, диви-диви. Що це за команда, де він є? Блядь, хер на нього. Та яку, блядь, БМП? Я її не бачу, блядь. Де та с... Короче, сюди. Оооо! РПГ ж. Блядь, мені піздец. Я ховаюся. Хто мені закинув звідси хаєшку? Звідки? Хто? Куда, блядь? Як я маю? Все ще працює! Ще раз огонь! Блять, де стінгер? Используй взрывчатку! БМП уничтожено! Хорош, блин! Б6, говорит центр. Доложите обстановку. Прием. А дай мне автомат. Справа. Найшов, найшов. А, це мій? Блядь, я по своєму зверну. Ой, блін, ну цього хера я аж ніяк не очікував. БМП уничтожено. Отличный выстрел. Дякую. Говорит центр. Доложите обстановку. Прием. Мы внутри! Приближаемся к воротам, ведущим к силовым парням! Конец связи! Да тихо, тихо! Не, ну это просто нереально. БМП уничтожено. Потно, дуже потно. Да то просто пипец. Центр. Доложите обстановку. Прием. Та п'яту... Дивися! Звідки там той хір взявся зі стінгером? Ви проходите через ворота з правої сторони! Що, що там писало СК? Що там... Хто там мені стільки закидує гранат, блядь? Всім продвігатися вправо! Лівої ворота перекриті! Та я поняв, вправо йду, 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 бо тут мені так стара курви, що я не маю як.
О! Іди-ка ти сюди. А, відкинути можна середню кнопку, я зрозумів. А хто? Звідки? Ти ще ж за цим був? Я ж, блин, був за тим, як називається. Короче, хер на цей. Беру я. Говорить центр. Доложите обстановку. Прийом. Ми внутрі! Приближаємося к воротам, ведучим к силовим бахтям! Конец связи! Враг атакує! Немедленно перекрить всі входи і виходи! Диви-диви! Пішов він. Самий мудрий, блін. Ну виглядай, падло. Не хоче виглядувати. На, блін. Що то, блядь, закидає постійно ті гранати, яка то мразь. Ти думав мене на релоуді зловити, мразь? Давай, підривай ті ворота, блін. Давай. Бабах, let's go, штурмуємо, блін. Ух ти шо, бляха, тихо. Нейтралізуй їх, чим, блядь? А, є стінгер, хорош. На, блядь. Так я ж не маю більше. Та я поняв, блядь, в мене нема ракет. Все, я пішов. Тут тільки С4, більше ніяк. Відправляйся в свою, блін, Рашляндію, підарас. Вистріл в голову. Це було класно, ти мене... Ой-ой-ой! Ні, ну це... Зарядили мені с... Так, один є. Додому, блін. Насичена гра. Ну, екшен піпець. Нема коли навіть почухати задницю.
Дайте нам пару секунд, чтобы прорваться через шахты. Проходим через шахты. Ждите. Дякую за лайки, Маріан, дякую, дякую всім. На силу. Группа 1 приближается. Ну. Группа 2 направляется к центру охраны. Группа 3 вошла на территорию базы. У нас хорошая новость и плохая новость. Пульт управления запуском находится к юго-западу от вас. Вы должны ввести с него коды отмены, чтобы уничтожить ракеты в воздухе. Газ, атакуйте центр охраны. Соу, Грикс и я отправимся к центру управления запуском. Вас понял. Центр, а что за плохая новость? Плохая новость. У нас до сих пор нет этих кодов отмены. К чорту! Попробуем зробити все возможне. Ну, як завжди. Жопа, і я з неї ж треба... розхвилювалася. Нею ж, з неї ж треба вибиратися. А я думаю, то ще не кінець хвилювання. Але ж хтось зробив цю гру, де він це все надумав. Докладуємо 5D6. Зачищаємо восточне крило і направляємося к центру управління. Прийом. Вас понял, Д6. Ну, я сценарист, то не так все просто. Вас понял, сэр. Капитан Прайс докладывает 2 Уайшек. Мы попали под обстрел в южном крыле. Они перекрыли здесь вход. Прием. Вас понял, Уайшек. В людини багата фантазія. Ну. Прием. Вас понял, сэр. Отступаем ко второй группе. Конец связи. Равлик риэлтор Марианна Дада. Самоуничтожение ракет в воздухе. Ракеты достигнут. Равлик риэлтор. А воно це. Вас понял. Воно, короче, собачку вправо. Противник окружен у казарм. Там нам потребуется подкрепление. Флешка. Равлик, це смішно. Святослав Равлик. Да, ну. Просто працює спецназ під флешечку. Зайшли чітко, блін, бах-бах-бах, я не маю. Нема вражини. Ой-ой-ой-ой-ой, ото я заснув. Класно коментує. Тихо, тихо. Виходь. Так, туди хаєшку зразу, блін, свалювати. У нас 10 минут. Та куди ж ти хаєшку відкидуєш, Прайс, блін? Ти, звісно, безбашений дід. А чо мене? Не поняв. Блядь. А я що, десь свій автомат віддав? Не поняв, де я свій автомат всрав? Ах ти, йопта. Ти, блин, лежить ще з пістолета дострілюй тут. Граната, наступай. А звідки, блін? То звідси мені десь настрілював пес. От ще стоїть. Давай. Загасив мені просто прикладом в чоло. Просто прикладом в чоло мені дав і все.
Ще реакція. Блять. Чекай, не блокч мені. Реакція є, значить, ще не зовсім старий. Лайно собачу. Маєш швидку реакцію. Ну. Не хватає мінігана сюди. Блін, прайс вже тут. До побачення. Куди ти там проти вогазі свалиш? На, блін. Тільки ра-та-та-та-та змінювано. Флешка. Правий цей арея наш пішла. Пуском блокируються. Починається основна стадія пуска з 3-ї по 6-ю шахти. Ждать сигналу. Закрить всі ракетні відсіки. Топливопровод перекрит. Аля, ви що сьогодні? Що вони говорять? Чорт, вони почали отсчет. Захаїв собирається запустити оставшиеся ракети. Правий кріалтор Маріанна кулемет, який використовують на гелікоптері. Та йди ти нахер, блянь, ну пес мусив останньою кулею мене зачепити. Але добре, хоч тут є. Основна стадія пуску з 3-ї по 6-ю шахти. Ждать сигналу. Правий цієї арей, там зрозуміло. Топливопровод перекритий. Але ви що сьогодні? Що вони говорять? Чорт, вони почали отсчет. Захаїв собирається запустити оставшиеся ракети. Шевелитесь! А я тут тебе вже чекав, блядь. Я знав, що тут... Блядь, дивися. Ні, ну то просто, блядь. Горю. Починається основна стадія пуска. Не добіг. Ждать сигналу. Закрить всі ракетні відсіки. Ну-ка, йди сюди. Але ви що сьогодні? Що вони говорять? Чорт, вони почали отсчет. Захаїв собирається запустити оставшиеся ракети. Шевелитесь! Блять. Не так тут легко пройти, блін. Тут вогонь прям просто от перехресний. Ох, як зняв його. Ота от собака мене в минулий раз. Так, за мною йди сюди. Бам, нахер. Бам, блядь, бебе! Тихо, тихо, тихо. Ой, буде жопа у мене горіти від того всього. Починається основна стадія пуска з 3-ї по 6-ю шахти. Ждать сигналу. Закрить всі ракетні відсіки. Топливопровод перекритий. Але ви що сьогодні? Що вони говорять? Чорт, вони почали... Жорстко. Захаїв собирається запустити оставшиеся ракети. Навіть моєї реакції не хватає, блін. А як вам такий подарунок? Собаки, а? Працює спецназ, блядь. Так, треба відхилитися. Блін, то ракета! 30 секунд. Програма теплового наведення загружена. Ого! Тут зараз буде якийсь сюрприз.
готово. Двери сейчас откроются. Мать твою, да ты издеваешься. М4. Не можешь побыстрее? А, что там? Сэр, но вы можете попробовать оттолкнуть, если вам от этого станет легче. Хитрый путь. М4, а вот N6 SOP мод. Ну а, блин. Такс. Это что за хрень? Третья группа, доложите обстановку, прием! Третья группа на месте с юго-восточной стороны центра управления. Ждем сигнала. Вы у противоположной стены? Прием! Подтверждаю, готовимся к штурму. А что мы тут дымимся? Тут стена. Выполняй. Тут такие капитан Прайс, что тут на... Хотів би не виконати, то, то все одно мусиш виконати, блин. Такий, блин. Ух ти шо! А, то наші. Тихо! Солк, вводи коди! Ми задержимо їх підкріплення! Які коди? Ви ж казали, що ви не знаєте ті коди, блин. Де їх вводити? Де їх вводити, блядь? Йопарний театр. Ждать підтвердження. Ждать сигнала. Ждать сигнала. B6. Всі ракети уничтожені в воздухі. У нас тут миллиард осколков, но большая их часть упадет в океан. Сэр, проверьте секретную передачу. Это Захаев. Он уходит. Капитан Прайс говорит, газ из центра управления. Они прибыли сюда на грузовиках. Ты и морпихи, и айтишник, и камикадзе. Да, я понял. Мастер на все руки. Вас понял. Встречаемся у гаража. Конец связи. Все за мной. Вперед. Всем группам. Говорит центр. Рекомендуем немедленно покинуть территорию. К вам приближаются многочисленные войска противника. Уходите оттуда. Да ладно, мы тут целую армию поклали. Что нам там шейки с додики? У нас гости! Приближаются вражеские подкрепления! Что нам якісь, блин, додики? Мы их всех покладем. А диви, як зразу гранату під ноги кидають. Грамотно. Ще одну, блін. Та не стій, блін, на відкритому місці, гікс. Я знав, що та бочка може взірватися. Балончик пропановий. Ну все, давайте. Мужики. Говорит газ! Мы попали под обстрел у гаража! Где вас черт носит? Поднимаемся на лифте. Идите. Знаете, сэр, я бы с радостью пристрелил этого Захаева. Да, не ты один, дружище. Если только он не найдет нас первым. Гранатку їм закиньте, чого ви стоїте, втикаєте? Вон дивіться, блин. Бах, і все, нема. На ще одну. На ще одну, блин. І все, полетіли, блин, ноги, руки вверх. Так, всі по грузовикам, вперед. Бля. Ви все слышали? Шевеліте! Три гранатки вирішили весь цей, як кажуть, результат. Хід бою. Противник окружил главную зону посадки. Отправляйтесь к вторичной зоне посадки к югу от моста. Количество вражеских сил огромно. Какая жара!
А? Комнатной температуры? Ради бога. Пиво должно быть ледяным. Может, лагера? Или стакан воды, как ты любишь? Или кружку стаута? Придется мне вам обоим преподать урок, как только вернемся в Штаты. В любом случае, сначала остановимся в Лондоне. За мой счет. Что ж, по крайней мере, конец света не наступил. Уходим отсюда. Вот, то вражина, блин. А чё я не можу, блин, завалити цей? Там же ж не броньований склад. Не можна пробити скло чомусь. Дякую, я тренувався довго. Блять, якісь... Винищувачі літають, все літає. Матір Боже, що тут робиться? Та, попробуй попади, блін. Тільки два з цих є. Не попав я. Тобто нереально попасти. Мені не вистачає скіла, щоб попасти тим гранатометом по цьому. Ти підараз мене всю обойму розрядив, блядь. Бляха, то щось я туплю. Треба більше маневрувати, а то щось мене гасить просто жесть. База, на связи Батяй! Ми попали по обстрілу моста! Координати 244-352! Запрашуємо поддержку вертольотів, прийом! Ми питаємося, Б-5.
Возможно, местные лоялисты придут вам на помощь. Точно сейчас сказать не можем. Не теряйте надежды. Конец связи. Никчемный придурок! Ну, як я вичислив його по ногах. Група Б, говорить сержант Комаров. Я так понимаю, вам не помешает помощь. Чертовски рад слышать тебя, дружище. Ждите, мы почти на месте. Расчетное время прибытия 3 минуты. Конец связи. Да, запізно я згадав про інше укриття. Мы почти на месте. Расчетное время прибытия 3 минуты. Конец связи. Щось мене так контузило, Порядно. Блін. О, дивіться, яка паскуда. Яка паскуда прийшла. Капець? Яка паскуда прийшла. Ми його ж, по-моєму, вбили, а він виявляється живучий. Бля, оце я фейланувся. Ой-ой-ой. Оце я фейланувся. Ну нічого, зараз я вже знаю, що робити треба. Що тебе добити, мудак. Епічна сцена. Едва дышит!
все будет в порядке, дружище. Капитан Прайс. Что с капитаном Прайсом? Уносите его отсюда! Пошли, пошли! Его нужно срочно доставить в госпиталь! Российское правительство сегодня официально подтвердило, что в Центральной России проводились ядерные испытания. Несмотря на то, что лидеры других стран выразили свой протест против подобных действий, российские власти настаивают, что испытания проводятся с учетом всех требований ООН. Да, конечно. То есть все экзаужды. Сепаратистов пока не комментировали. Все дурные удневаны мудри. Но уже появились слухи о возможном начале борьбы за власть. И другие новости. Поиски корабля, пропавшего в Баренцевом море после бури, решено прекратить. Как вы скажете? Да и хер с ним. Скорректировать угол развертки. А, це все? Це фінал? Блін. Я думав, що це щось продовження якесь буде, а це виявляється фінал. Ні, ну крута гра. Екшен якраз на кінець дуже крутий.